Вітаю вас! Ви дивитеся новини, і з вами я, ведуча Соломія Струс. 5 маскувальних сіток передали сьогодні студенти історичного факультету Тернопільського педуніверситету військовим 44-ї окремої артилерійської бригади. Загальна площа сіток – 150 квадратних метрів. Сплели їх протягом минулого тижня, повідомив викладач історичного факультету Володимир Кіцак. Студенти завершують плести маскувальні сітки. Це студент першого курсу Іван Лебеденко. В'яжемо ми такими двома принципами. Якщо є довга тканина, то ми в'яжемо такими зігзагами, і виходить закривати більшу поверхню. Ось, наприклад, якось це виходить. Бачите? А якщо менша тканина, ми в'яжемо бантами, і вона дуже гарно вписується, так як робиться, похоже, щось на траву. Ця плітка сплетена різними кольорами для того, щоб вона розмилювала, щоб створився ефект, що тут, наприклад, земля, тут трава, тут видите, тут земля. Також в Донецькій області там же ж земля ось такого типу. Студенти передають сітки військовим. Дозвольте також вручити вам подяку за нелегку, невтомну працю, за проявлений патріотизм і любов, повагу до Збройних сил України вашому керівнику Кіцаку Володимиру Мироновичу. Сітку основу я купляю за свої кошти, кошти своїх друзів, які мені інколи допомагають. Тканину у нас два джерела. Перше джерело – це Підволочиська швейна фабрика і Залісівська швейна фабрика «Надійна НТІ», які шиють військову форму, які періодично за свій кошт привозять тканину власне нам сюди, і її тут ріжеться, плететься. Друге джерело – Теребовлянський деканат Греко-католицької церкви вже декілька років підряд по парафіях збирають старі простирадла. Військовий 44-ї окремої артилерійської бригади Василь Бойко каже, сітки повезуть на Донеччину і Луганщину. Сітки будуть використовуватися для камуфляжа автомобілів, гармат. Сітки потрібно постійно сітки, і за те, що цей матеріал, він зношується. Добре, що є такі от хлопці, дівчата, які нам їх плетуть, через те, що їх постійно не нехватка. Ірина Терлюк, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Володимир Кіцак каже, сітки передали з нагоди Дня волонтера, який відзначають сьогодні. Військові повезуть їх на Донеччину та Луганщину під час наступної ротації. За словами Володимира Кіцака, студенти історичного факультету плетуть маскувальні сітки для військових з 2015 року. З того часу передали їм понад 300 сіток загальною площею 9 тисяч квадратних метрів. У Тернополі презентували фотовиставку «Я не боюся старіти». Це 50 світлин пенсіонерів, яким від 60 років. Вони – учасники молодіжної ініціативи «Файні внуки», повідомив засновник цієї ініціативи Сергій Губарев. За його словами, до виставки готувалися впродовж місяця. Фотографував пенсіонерів тернопільський фотограф Мирон Стандрет. Сьогодні експозицію презентували в Українському домі «Перемога». Під час презентації пенсіонери виконали танцювальний номер. Переглянути виставку можна буде до 7 грудня. Підготовка йшла майже 2 місяці часу. Було 10 різних тематичних фотосесій. Це є все підопічні територіального центру. А наша молодіжна ініціатива «Файні внуки» проявила таку ініціативу і вирішила зробити щось хороше, добре, тепле перед Новим роком. Це було дуже багато хороших, позитивних людських емоцій. І, власне, ці емоції всі вилились у фотографії, які можна сьогодні побачити на фотовиставці «Я не боюся старіти». Цього разу ми вирішили продемонструвати 50 світлин, хоча їх є набагато більша кількість вже готових, оброблених, і ми всі вручимо всім нашим учасникам. Молодіжна ініціатива «Файні внуки» в Тернополі діє з березня 2017 року. За цей час у ній взяли участь 500 осіб, повідомив Сергій Губарев. Тернополянин, засновник благодійного фонду «Пам'ять і любов» Андрій Санчук відновлює 10 храмів області. 120 тисяч гривень чоловік виділив на ремонт костелу Святої Розалії 1914 року у селі Залужжя Збаразького району. Також чоловік допомагає бійцям операції об'єднаних сил і дітям-сиротам. У Міжнародний день волонтера, який відзначають сьогодні, з волонтером зустрівся Богдан Буденчук.
39-річний волонтер, батько чотирьох дітей, засновник благодійного фонду пам'яті Любов Андрій Савчук показує тернопільський дитячий будинок «Малятко», у якому прожив до 2 років. З самого маленького дитинства отримав допомогу. Получив саме першу допомогу від тих батьків, які вирішили, ризикнули, не побоялися мене усиновити, дати мені сім'ю, дати мені тепло, дати мені приют. Так само навчався в Збаразькій школі-інтернат, так само там те тепло від людей отримав, від волонтерів, від тих, хто приходив, відвідував. Хочеться те саме тепло дарувати іншим. Це римо-католицький костел Святої Розалії 1914 року. За словами краєзнавця Василя Кусого, земельну ділянку під храм подарував меценат Войцех Шубер, який звів цей костел за свій кошт. Закрили храм 1946 році. Андрій Савчук серпня цього року відновлює костел. Каже, на реконструкцію витратив 120 тисяч гривень. Розповів, що зробили. Все зарослий верх розлазився, розсипався в такому верх був повністю в аварійному стані. Та за той час ми то все повичищали, повивозили, проконсервували, розчистили верх повністю, перемурували цілий верх, завезли 2 слої щебню, каменю, зверху вже втрумбували, повністю підготовили під стяжку. І чекаємо зараз на реєстрацію релігійної громади Римо-католицької церкви в Україні в село Залужа. Ну, щось той процес отець Давид відтягує і чекаємо, як він зареєструє, щоб ми могли закінчити роботи. Андрій Савчук їде у Збараж на зустріч із волонтером. Розповів, чому відновлює 10 храмів області. Мені було 16 років, був такий тяжкий період, мама була померла. Тато паралізований і фактично монахи допомагали. Монахи з Збаразького монастиря Бернардини. Отець Вергіліуш, отець Максиміліан на похоронах мами. Отець Вергіліуш зняв собі останню куртку, дав і далі 2 роки був без курточки. Волонтер – це людина доброї волі, це людина, яка не бере, а віддає. Ці 2 годинники за 270 тисяч гривень у 2018 році придбав Андрій Савчук для костелу Святого Антонія Спадої у Збаражі. Біля храму чоловік зустрівся з ветераном російсько-української війни – 26-річним Олександром Саричевим. Зараз спільно волонтери передають допомогу бійцям на Схід. Коли служив, то волонтери – це такий кусочок дому. Тобто не так важливо було, скільки вони привезуть допомоги, як просто, що вони приїжджали, привозили якісь домашні смаколики. Після звільнення з армії я не зміг повністю вернутися, да, і в мене волонтерство стало такий стан душі. Тобто мені допомагали, поки я служив, а тепер чим можу, тим допомагаю я хлопцям і дівчатам. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Благодійний фонд «Пам'ять і любов» створений у липні цього року. Його діяльність – це допомога дітям-сиротам, бійцям операції Об'єднаних сил, відновлення храмів на Тернопільщині. Про це розповів його засновник Андрій Савчук. День волонтера відзначають з 1985 року. Свої картини у Тернополі сьогодні представить Олена Каїнська зі Львова, повідомив арт-директор галереї «Бункермуз» Ярослав Качмарський. Це перша персональна виставка художниці. Вона складається з 14 полотен. Олена Каїнська розповіла, чому назвала виставку «Світло приходить з тиші». Я вірю в те, що люди можуть випромінювати світло. Це відбувається тоді, коли людина почуває себе добре, коли людина здорова, коли людина щаслива, коли людина реалізована в житті, вона починає так ніби іскритися, в неї горять очі. І в цей стан світла дуже важко зайти насправді, тому що життя складне, дуже багато проблем, неурядиць, стресів, відволікаючих факторів. Нас буквально розривають на шматки. І ми забуваємо про це наше внутрішнє світло. І воно, ми можемо його нащупати, ми можемо його в собі віднайти тоді, коли ми занурюємося в тишу. За словами Олени Каїнської, над виставковими роботами вона працювала протягом 5 років. Малює акрилом. Одна із картин називається «Прозорце». У перекладі з болгарської це означає «вікно». Вона написала її у мистецькій резиденції наймолодшого героя Небесної Сотні із Тернопільщини Назара Войтовича. Я хотіла цією картиною перевести біль, втрати цієї неймовірної людини для нашої країни, нашого героя, в площину того, що своїм геройським вчинком він перейшов в якийсь інший світ, кращий світ, як, наприклад, в скандинавській міфології Вальхалла, тобто світ, де живуть герої, там, де великі гори, там, де сині ріки.
Олена Каїнська народилася у Львові, закінчила Львівський політехнічний університет. Малювати почала у 2012 році, брала участь у понад 10 спільних виставках. Виставку Олени Каїнської відкриють о 17-й годині в арт-галереї «Бункер-Муз». Вона діятиме до 26 грудня, повідомив Ярослав Качмарський. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 17-й годині, а також переглядайте наші матеріали на сторінці у Фейсбук та на сайті. До зустрічі!